знову ми. Несподіване повернення знаменитої кіберпанкової франшизи з 5-ю частиною «Матриці», новий спін-офф «Гри престолів», але тепер у вигляді повнометражного фільму, 4-та частина «Мумії», яка поверне улюблених персонажів і акторів, передісторія культового бойовика 80-х років, 26-й Джеймс Бонд від відомого режисера Дені Вільньова та чарівна посмішка нового американського психопата, який може стати жінкою. Досить либитись! Вітаю, друзі! Ви на каналі Є кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас офігезний випуск із найгарячішими новинами зі світу кіно. Попереду культові продовження та гучні повернення легенд, які готуються до виходу на великі екрани у наступні роки. Оця мила дитинка не дасть збрехати. Що за п***ня? Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є кіно. Ваша підтримка – це не просто 25 гривень на місяць, це можливість і надалі створювати разом із нами якісний україномовний контент. І, звісно ж, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте палець угору, щоб україномовний YouTube звучав голосніше за будь-які чисельні російські канали. Офігенно! Ще не бачив такої крутизни. Нова частина знаменитої франшизи під робочою назвою «Мумія-4» офіційно в розробці. Найбільш офігезною новиною є те, що у новому фільмі повертаються ті, на кого всі довго чекали. Брендан Фрейзер та Рейчел Вайс знову зіграють Ріка та Евелін О'Коннор. І що важливо, події третього фільму повністю проігнорують, а про провальний проект 2017 року з Томом Крузом і Расселом Кроу навіть не згадають. Сюжет логічно продовжить другу частину, повертаючи серію до знайомих персонажів і класичних подій. Проектом займається студія Universal, а режисерське крісло зайняли дует Radio Silence. Це постановники, які зняли такі хорори, як «Гра в хованки» 2019-го та «Крик» 2022-го. Вони вже мають власний стиль і вміння поєднувати гумор, пригоди та хорор. Подробиці сюжету тримають у суворій таємниці, але джерела запевняють, дух класичних мумій 100% залишиться. Тих самих, які ми дивилися ще на відеокасетах та пам'ятаємо кожен жарт і кожну вдалу сцену. «Пірати Карибського моря. День у морі» – 6-та частина легендарної пригодницької саги, яка готується вийти у кінці 2026 року. Це не перезапуск, не приквел і не мультяшний спін-офф. Це повноцінне продовження з новим сюжетом, новими героями і старим добрим безумством. Вибачайте, не знав. Режисером стрічки знову став Йохім Льонін. Саме він керував 5-ю частиною «Мерці не розповідають казки» і тепер повертається, щоб знову підняти піратські вітрила на хвилях магії, скарбів і страшних проклять. І головне, Джек Горобець усе ще може повернутися. Попри усі минулі скандали, ім'я Джонні Деппа є у сценарії, а Дісней вже не виключає його появи у новому фільмі. Уяви реакцію залу, коли він знову скаже «Агов, Любчику». Сюжет тримають у таємниці, але відомо, що на нас чекає нова піратська епоха з новими злодіями, кораблями і, ймовірно, новими міфами. «Пірати Карибського моря. День у морі» – це шанс для франшизи не просто воскреснути, а влаштувати справжній абордаж світовому кінопрокату. Ану по місцях, ледарі. Відпустити всі браси, розпустити всі вітрила. Хай несуть нас уперед. На волю, до самісінького обрію. You're dealing with an expert in guerrilla warfare. With guns, with knives, with his bare hands. In Vietnam, his job was to kill. Period. Rambo was the best. Рембо повертається, але цього разу без Сильвестра Сталлоне. Студія Millennium Media
готує новий фільм франшизи, який стане приквелом і розповість про юність Джона Рембо. Події розгортатимуться у період його служби у спецпідрозділі Green Berets під час війни у В'єтнамі, тобто задовго до подій класичних фільмів. На головну роль обрали Ноа Сентінео, зірку серіалу «Шантаж» і військового бойовика «Бойові дії». І хоча це зовсім інший тип актора, творці обіцяють показати становлення легендарного персонажа з нової сторони. Режисером виступить Ялмарі Гелендер, автор військового екшену «Сісу», нова частина якого вийшла у 2025 році і отримала дуже класний рейтинг. Станом на зараз проект перебуває у стадії підготовки, зйомки заплановані на 2026 рік, а прем'єру орієнтовно на 2027. Don't push it, I'll give you a war you won't believe. Фільм «Гра престолів» – майбутній проект від Warner Bros., яка на цей час перебуває в процесі злиття з компанією Paramount за якісь шалені $110 мільярдів. Це можна було б вважати чутками, але оскільки «Гра престолів» – одна із головних франшиз, то інформація про появу повнометражного фільму виглядає більш ніж переконливо. Сюжет розробляє відомий сценарист Бо Вільямон, який працював над серіалами «Андор» та «Картковий будинок». Відомо навіть про перший чернетковий варіант сценарію. Згідно з попередньою інформацією, стрічка може розповісти про Ейгона I Таргарієна, відомого як Ейгон Завойовник, засновника династії Таргарієнів, який разом із сестрами завоював Вестерос за кілька століть до подій Гри престолів. Персонаж і історія, детально описана у книзі «Вогонь і кров» Джорджа Мартіна, ще не з'являвся на екрані. Світ «Гри престолів», окрім основного серіалу, вже налічує 2 повноцінні спін-оффи. Високооцінений та заслужено розхвалений «Лицар Сімох королівств» та «Дім дракона», 3-й сезон якого вийде влітку 2026 року. Тож схоже, що Warner Bros. Таки серйозно націлена на ідею першого великого фільму у цьому всесвіті. «Матриця 5» – майбутній науково-фантастичний фільм від Warner Bros., який має продовжити одну із найвідоміших кіберпанкових франшиз в історії кіно. Після неоднозначної реакції на стрічку «Матриця Воскресіння» студія вирішила не закривати історію і офіційно запустила розробку нової частини. Думаю, ти розумієш, чому наша люба материнська компанія Warner Bros. Вирішила зробити продовження трилогії? Сюжет фільму пише відомий сценарист і режисер Дрю Годдард, який отримав номінацію на Оскар за сценарій до фільму «Марсіянин» та є сценаристом фільму «Проект Аве Марія», який вийде в український прокат у березні 2026-го. Ти дав нам те, що ми ніколи не очікували отримати. І що ж це? Ще один шанс. Цікаво, що це буде перша «Матриця», яка створюється без безпосередньої режисури Лани та Лілі Вачовські, авторок оригінальної трилогії. Водночас студія наголошує, що новий фільм не стане повним перезапуском, а має розширити всесвіт «Матриці» і запропонувати глядачам нову історію у знайомому світі. Поки що сюжет стрічки тримають у секреті. Але після фіналу «Матриця Воскресіння» у всесвіті франшизи відкрилися нові можливості для розвитку історії, людей і машин. Саме тому серед фанатів уже з'явилося багато припущень про можливе повернення головного героя франшизи Нео у виконанні Кіану Рівза. Що? Вони повідомили, що зроблять це з нами або без нас. Я гадав, вони не можуть цього зробити. Франшиза «Матриця», що почалася з культового фільму «Матриця» 1999 року, давно стала одним із головних символів кіберпанку у світовому кіно. Якщо Warner Bros. Справді знайде сильну історію для цього всесвіту, «Матриця 5» може стати або гучним поверненням легендарної франшизи, або її останньою спробою знову здивувати глядачів і назавжди змінити наше уявлення про цей світ. Після усіх цих років повернутися туди, де все почалося? Назад до «Матриці»?
«Константин 2» – довгоочікуване продовження, якого фанати чекали майже 20 років. Кіану Рівз знову повертається в ролі Джона Константина, окультного детектива, що балансує між пеклом і раєм, веде нескінченні битви з демонами і виглядає так, ніби щойно вийшов з нічної вечірки з самим дияволом. І це не просто чергове продовження. Це мрія, яку Кіану Рівз виношував останні 18 років і нарешті домігся схвалення від Warner Brothers. Фільм офіційно у розробці, сценарій вже завершено, режисер першої частини Френсіс Лоуренс теж повертається. І цього разу ніякої цензури. Фільм отримає рейтинг 18+, і стане ще похмурішим і глибшим. «Константин 2» вийде поза основним кіновсесвітом DC у категорії Elseworlds, де дозволено творити все, що завгодно. І так, Люцифер Пітера Стормера теж готується до нової битви за душу Джона Константина. До слова, ви знали, що в оригінальних коміксах персонаж Константина був списаний із самого Стінга. Саме так. Його стиль, манери і зовнішність стали прототипом цього культового героя. Warner Brothers тримають інтригу. Дата прем'єри поки не оголошена, але всі ключові фігури вже на місцях. А це означає лише одне – настав час для нової шаленої пригоди. З новим злом і тим самим знайомим героєм, який не боїться зазирнути в саме пекло. Новий 26-й фільм про Джеймса Бонда – майбутня стрічка від режисера Дені Вільньова, одного із найвпливовіших авторів сучасного кінематографа. Це не чутки і не фанатські фантазії. Amazon MGM Studios офіційно підтвердили, що саме Вільньов очолить нову главу в історії агента 007. Вільньов називає Бонда священною територією, з якою виріс ще з дитинства. І тепер, після шаленого успіху «Дюни» та того, що біжить по лезу 2049, він готовий вкласти у цю франшизу все, що вміє. Стиль, атмосферу, драму і масштаб. Зйомки нового фільму стартують після завершення «Дюна Месія», тобто раніше 2027 року на реліз розраховувати не варто. Але вже зараз очевидно, на нас чекає не просто чергова частина, а повноцінне переосмислення Бонда. Глибше, візуально сильніше і доросліше. Новий актор на роль 007 поки не оголошений, але кастинг уже триває. У пріоритеті молодий британський актор до 30 років. І хоча серед фаворитів зірковий Том Голланд, офіційного рішення ще немає. Одне можна сказати точно – це буде зовсім інший Бонд у стилі Вільньова. Зі зміщенням акценту з глянцевих гаджетів на внутрішній світ героя. З екшеном, який має сенс. І з постановкою, яка здивує навіть тих, хто думав, що бачив усе. Давай, Бонд. Де ти у чорта є? I think my mask of sanity is about to slip. If you stay, something bad will happen. Sabrina, why don't you dance a little? Christy, get down on your knees. Американський психопат знову на екрані, але цього разу з новим акцентом. Режисер Лука Гуаданіно, відомий за фільмами «Назви мене своїм ім'ям» та «Суспирія», працює над новою версією культового трилера «American Psycho» від режисерки та сценаристки Мері Гейрон з Крістіаном Бейлом у головній ролі. І саме ця новина сколихнула мережу. Адже спочатку з'явилася інформація, що головного героя можуть зробити жінкою, а на роль претендує хуліганка Марго Робі. Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. Але вже за кілька днів ці чутки спростували. Мовляв, сценарій ще не готовий, кастинг не розпочато, а про зміну статі персонажа мова поки не йде. Втім, сам факт такого обговорення красномовний. Студія шукає новий ракурс, а образ Патріка Бейтмана в сучасному контексті – це не просто шанс перезняти фільм, а переосмислити історію зовсім по-новому. Про дату прем'єри поки не йдеться, хоча попередньо говорять про 2027 рік. Та якщо цей проект реалізується, він точно не залишиться непоміченим. Хай навіть з новим обличчям і, можливо, в іншому тілі. Слухайте, ви що, зовсім хворі? Ми поганці, тож це не дивно.
Месники Судний день це не просто новий фільм Марвел від знаменитих режисерів братів Руссо. Це ударна перезагрузка Всесвіту, де ставки вищі, ніж будь-коли. Після подій громовержців, останніх месників та Локі, мульти-всесвіт тріщить по швах. Всемогутній Кенг зник. Але замість нього приходить Доктор Дум. І що найнесподіваніше, його грає Роберт Дауні-молодший. Так, той самий легендарний Тоні Старк, але з іншого всесвіту. І тепер він головна загроза. Дай силу знову виграти битву, знову перемогти ворога. Фільм об'єднує старих і нових месників. Тор, Капітан Америка у виконанні Ентоні Макі, Людина-Мураха, Локі, Шанг-Чі, Людина-Павук, Доктор Стрендж і нова фантастична четвірка. Паскаль, Кірбі Квін і Мос Батрак. І це ще не все. На сцену виходить класичний склад Людей Ікс. Патрік Стюарт, Єн Маккеллен, Нічний Змій, Містик, Гембіт. Всі вони в одному фільмі. Проти одного ворога. Сюжет про те, як Доктор Дум отримає доступ до мультивсесвітного ядра. Артефакту, що дозволяє переписувати саму тканину реальності. Він змінює події, минуле, навіть пам'ять героїв. Ті, хто був ворогом, тепер союзник. Ті, хто рятував світ, тепер його загроза. Деякі месники взагалі ніколи не існували, а інші борються з версіями самих себе. Відтепер кожен герой змушений відповісти на одне запитання. Якщо Всесвіт – це ілюзія, то чи вартий він порятунку? Месники Судний день – це не просто ще один кросовер. Це повномасштабна війна за Всесвіт Марвел. За стару школу, за надію, за новий старт. Фільм вийде 18 грудня 2026 року. І якщо Марвел справді ставить усе на цю карту, готуйтесь. Це буде як остання частина месників, тільки крутіше і масштабніше. Я Мбаку, король Ваканди. Я Бен, король Янсі, володар Брум і Гран. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.